Ні. Ну як можна бути таким марнотратним? Мій батько воістину не знав ціни грошам. Так. Це все його рабське минуле. Але я ніколи не допущу, щоб про мене говорили, як про спадкоємця раба. Мій батько став тільки еміром, а моя доля стати великим султаном і підкорити весь світ. Нехай славиться ім'я великого султана Махмуда. А, Саїде, заходь, паршивцю. І чому ж тебе не було в моєму освяченні правителі? Не гнівайтеся, повелителю, але ваш батько відправив мене на кордон з Афганістаном. Про батька відтепер забудь. Ти от краще скажи мені, а що це в тебе там, в твоїй провінції Туз, за сад? І чому мій батько завжди виділяв на нього такі кошти? Вірані що? Садів мало? До управителя емірського саду в Тусі ваш батько завжди ставився поблажливо. Його ім'я Фаридун, головний садівник вашого батька. І чим же цей Фаридун здобув таку любов мого батька? Люди кажуть, повелителю, що свого часу Фаридун зібрав великі кошти, щоб викупити вашого батька з рабства. А пізніше, коли сумна доля спіткала і самого Фаридуна, ваш батько довірив йому управління своїм садом. І з того часу сім'ю Фаридуна почали називати Фірдоусі, райською. Не смій! Чуєш? Не смій мені більше ніколи нагадувати про минуле мого батька, що пов'язане з рабством! Інакше тебе буде чекати така ж доля. Не гнівайтеся, повелителю, але ж ви самі попросили мене розповісти. Попросив. І що з того? Тепер прийшов час цей сад у нього відібрати. Ні, ну де це бачено, щоб якийсь садівник отримував третину від доходу! Але ж, повелителю, тут справа не лише в садівникові Фаридуні. Тоді ще в чому? Тут в першу чергу справа у його сині, Мансурі. Це високоосвічений молодий чоловік, який знає багато мов, не лише сучасних, але й прадавніх. Він знає всі оповіді про минуле іранського народу. І саме тому ваш батько... Що ще наробив мій батько? Нічого він такого не зробив, повелителю. Він лише довірив цьому Мансурові, синові Фаридуна, написати поему в віршах про минуле іранського народу. І пообіцяв йому платити по одному золотому динару за кожні два рядки поеми. Один золотий динар за кожні два рядки? Ні. Ну мій батько справді втратив розум під кінець життя. І не стверджуй, що він був здоровий. Як же? Я читав уривки із його поеми. Так ось виявляється, як це все пов'язано. Хіба це та праця, що принесе славу нашій державі? Так це оспівування старих часів і старих богів! Заплик до повернення язичництва! Там немає жодного слова про Аллаха! Відповідай мені, хто йому допомагав видавати його праці? Учитель з міста Туз, Тахмурас, пояснив вельможа. Тахмурас. Тахмурас. А це не той Тахмурас, який прибув до нашого палацу з проханням обробити йому пергамент. Саме він, повелити. Клич його до мене негайно! Чуєш, негайно!
Ах, і мій батько. Правду говорить народна мудрість, що із раба ніколи не буде пана, яким би розумний той не був. Але я зможу всіх забути про рабське минуле мого батька. Ось учитель з міста Туз, Тахмураз, пояснити не можу. Відповідай мені, Тахмуразе. Тебе навіщо послали в провінцію? Покійний великий мір Себук Тегін велів мені навчати дітей знатних громадян і найталановитіших із них надсилати до палацу. Правильно. Навчати дітей знатних громадян. Хіба мій батько, великий емір, наказав тобі допомагати видавати книги цього Мансура, сина Фаридуна, про язичницьке минуле іранців? Ні, о ясновельможний. Однак ваш батько сам наказав Мансуру... Мовчати! Великого еміра більше немає. І зараз все вирішую я. Великий султан правовірного народу і відданий слуга Аллаха. Слухайте обидва. Залиште цьому Фаридуну його садибу і лише ті землі, які знаходяться навколо. Відібрати у нього сад і надіслати туди моїх рабів і наглядачів. Але ясновельможний, так не можна. Фаридун і Мансур – нащадки великих іранських родів. І ваш батько... Та як смієш ти суперечити своєму правителю? Ще одне слово, і не викладати будеш, а в темниці сидіти до кінця своїх днів. Кажеш, спадкоємці давніх іранських родів, вони перш за все мої піддані. Більше жодного рядка не допомагає йому видавати. Головою за це відповідаєш. Пішли геть. Обидва! Колись великий гордий народ змушені гнути спини під владою арабів і турків. Чому султан Махмуд у мене асоціюється із шахом Кайкавусом? Така ж жага влади за будь-яку ціну. Такий же страх, що хтось її у них відбере. А це для таких людей призначена смерть. Та коли ж воно вичерпає себе? Нам ліку війни повік не пізнати. Воюють царі, а народу страждати. Одні лише біди приносить війна. Хто відає? Звідки береться вона? Все пишеш, синку, все міркуєш. Відпочинь, дорогий. Там твоя наречена Фіранок прийшла до тебе. Батько, це ж добре. Я саме збирався прочитати вам, що щойно закінчив. І хотів, щоб ви мені допомогли в цьому. Синку, все картини минулого відновлюєш. Дивись, як би вони тебе не зіставили передчасно.
Але ти знаєш, я не проти з тобою почитати. Але твоя наречена, вона ж буде нудьгувати в цей час. Я не буду сумувати, запевняю вас. Мені так подобається, коли ви із Мансуром вдаєте героїв минулих днів. Якби я сама хотіла перенестися в ті часи, побачити Рустама, побачити, як він бореться з Девом, і походити по землі наших предків. Люба моя, а ти думаєш, що там було безпечно? Та смерть чатувала там на людину на кожному кроці. Ні, як нам діти у своїй боротьбі стихії. І виживали далеко не всі. Але ж це так цікаво. Ну то показуй, що ти сьогодні написав? Ну добре, батько, сідайте. Візьміть пергамент, я свої фантазії знаю на пам'ять. А ти, люба моя, уяви, що твій улюблений Рустам був відправлений підступним шахом Кейкавусом на кордони з Саманганом. Шах це зробив через свої ревнощі до слави Рустама серед народу. І от Рустам був змушений довгі роки сам один блукати по степам, не бачачи жодного людського обличчя. Він так знудьгувався за розмовою, що був готовий поговорити бодай хоч і з кимось. І тут він згадав про свого найлютішого ворога, посланця темних сил, підступного демона Дева. І ось Дев прийшов на поклик Рустама. Ну то як? Рустаму вдалося поговорити зі злом? Люба моя, добро і зло важко уживаються поруч. Тому якщо хочеш пізнати, як там у них вийшло, посилі послухай. Батько, так. Ви, як завжди, читаєте Рустам. А я спробую відтворити образ ось цього підступного посланця пекла Дева. Готові? Так. Тоді почнемо. Ми тут з тобою для розмови стоїмо. Якщо ти згоден... Згоден! Почнемо. Скажи, що таке нарід? Нарід – це збрід. На ньому підлості нарід, та й квит тирана жде. Так що таке нарід? Нарід – це збрід, якщо тиран в нім зроду врід. Як натовп за правду постане горою, піде до свободи, то люди – герої. Скажи. Почекай. Захотілося пити. Ти хочеш? Я можу тебе пригостити. Пий сам, якщо хочеш. Сам? Та то ж гріх. Скажи. Що є сміх? Для шута це все міх, з яким за плечима він може смішити і правду крізь сміх дорогу говорити. Сміх, п'ятки лоскоче молодика, хіхоче, та іншої правди владика не хоче. Що сміх? Бубенці, кольоровий ковпак, дурак! Хай дурак, та безпечніше так, бо бути дурним – то не є сущий гріх. І це не блюзнірство. Скажи, що є сміх? Так, сміх – то є міх, що вогонь роздуває, в якому на попіл у жарі згорає все підле, потворне, брехливе і нице, несправжньої величі повне повінця. Сміх – банник і лікар, совок і мітла, слідкує, щоб доля чистіша була. Чому ж він навесні іншим тоді? А бруду приємна мітла у житті. А зараз смієшся не ти, а Кавус! Вертайся в столицю! Я миттю вернусь. Вернуся і клянусь! Заплатить за все цей підступний Кавус! Васильку. Ну то що було далі? Рустам повернувся до столиці. Мила моя, а ось що було далі? Прийдеш додому і сама все прочитаєш. Я ж навіть до будинку не дійду.
Просто помру від цікавості. Мила моя, я не можу зловживати вашою увагою. Ти ж бачиш, і батькові стає все важче читати разом зі мною. Синку, ти знаєш, з тобою ніколи не буває нудно. Але ти правий, так віддаватися образу, я дійсно трішки втомився. Присядете. Так. Так, Мурасе, це ти! Я такий радий тебе бачити. Я б там справи із пергаментом. Я повернувся не один. І нехай спочатку намісник міста Туз, ясновельможний Саїд, пояснить, у чому справа. Слухаю вас. Ясновельможний Саїде. О, найдобріший Фередун. Боюся, що мої слова дуже засмутять вас. Але обов'язок велить мені передати слова султана негайно. Говоріть, о, ясновельможний. Вам відомо, що емір міста Туз Себуктегін помер, а його молодший син Махмуд захопив престол, ігноруючи бажання батька бачити правителем старшого сина Ісмаїла. Так, мені це відомо. Так ось. Поважний правитель Махмуд, котрий назвав себе султаном, більше не бажає, щоб ви обробляли його сад і отримували за це третину прибутку. Він вважає це марнотратством батька. За тиждень він надійшло сюди своїх рабів та наглядачів. Як? А як же ми? Що робити нам? Я ж усе своє життя присвятив саду і благоденству попереднього правителя. І він завжди залишався задоволеним. Поважний Фередуне, вам султан дарує садибу, землі та території садиби і незначну частину земель навколо садиби. Дарує нам наші ж землі? А як же я? Це ж його батько замовляв мої поему. Та я дні і ночі провів, працюючи над нею. Це було потрібно Себуктегіну, але не його силі. Махмуд соромиться свого батька, і він не бажає, щоб в імперії знали про те, що його батько колишній раб. Ще більше йому просто нестерпна думка про те, що ви спадкоємці давнього роду, та ще й його князі. Як можна соромитися свого батька? На жаль, чим нижче походження, тим воно потребує більших вболянь. Але є ще одна річ. Яка ще річ? Невже ви не розумієте, що султан не іранець? Та йому байдужа доля та історія нашого народу. Його цікавить лише слава Аллаха і власна слава правителя. Але ми теж істинно віруючі. Просто ми знаємо, що минуле нашого народу забувати ніяк не можна. Але дозвольте вам зауважити, поважний Мансуре, що наразі у вашій поемі немає ні єдиного слова ні про арабське завоювання Ірану, ні про теперішнього правителя. Так воно і є. Я ж просто пишу відповідно до хронології і не дійшов до сучасності. Махмуда це не цікавить. Йому потрібні одні лише панегірики. І саме тому він скасовує рішення батька платити вам по одному золотому динару за кожні барівки поеми. О, Аллах! За що? Скільки я допомагав його батькові? Поважний Фаридун, я ж всього-навсього виконую волю султана. Благаю вас, пройдімо до саду, щоб ми могли поговорити про ту частину землі, яку вам ще можна залишити. Яке? Горе! От і все. Всі наші плани руйнували. Тепер ніхто не буде мені платити. Я більше не зможу писати. Чому ти більше не будеш писати? В усьому Ірані читають твою поему. Саме ти повернув людям його колишню славу. Ти повернув його героїв. Ти не можеш зупинитися на півдорозі. Ірина Клюба, а ми ж з тобою тепер не зможемо навіть одружитися. Якщо сюди прийдуть раби султана, ми будемо змушені звільнити своїх слуг. Нам не буде чим їм платити. Сад не буде приносити жодного прибутку. В тебе є я. Я не боюся ніякої роботи. Ми з тобою одружимося. І ти продовжиш роботу над своєю поемою. Твій батько нам цього не дозволить. Дозволить. А він знає, що лише тобі моє щастя. Лише тобі одного покоя.
Ти пам'ятаєш, що у мене чимало придано. Якось проживемо, а більшого нам і не треба. Ірина, Люба моя, та ти себе чуєш? Якось проживемо! Ти ж не цього хотіла. Ти мріяла мати свій великий будинок. І багато дітей біля мене. І надійного друга поруч. Що тепер зможе бути? Нічого. Я все життя тільки ти робив, що писав і цим заробляв на життя. А тепер ніхто мені жодного динара не заплатить. О, Аллах! 30 років я більше нічого не вмію в цьому житті. Нічого не потрібно. В цьому твоє покликання. В тебе є надійний друг Тахмурас. Він допоможе нам із видачею племи. І з пергаментом, малюнками. Ми з тобою дружимося. Нас ніщо не зможе з тобою розлучити. Поможи мені, синку. Щось погано стало. Мансуре, приведи його в кімнату. Йому терміново необхідний повний спокій. Тахмурасе, ви ж лікар. Переду не потрібна допомога. Боюся, що вже не потрібно. Його серце отримало удар. Більше, ніж два дні він не переживе. Як все може рухнути в один день? Може. Я таке переживав не раз. Головне, ви зараз не покидайте Мансура. Його ниточка життя не повинна зараз обірватися. Йому ще стільки необхідно здійснити. Я його не можу кинути. Я завжди буду поруч. А ви, Тахмурасе, ви допоможете нам з видачею племи? Звичайно, допоможу. Лише необхідно, щоб пройшов якийсь час. Зараз султан заборонив мені допомагати Мансуру. Однак пройде рік, а може два, і султан забуде про свою заборону. Зараз, діти, ви потрібні батька і сина. Спробуйте їх утішити. Добре. Скажи, що цьому причина? Я хочу, щоб в тебе не залишилося місця для смутку. Я і ранку, мій повелителю. Я живу тривогами і радощами своєї країни. Наша країна багата. Я хочу, щоб люди жили в ній краще. Скільки свавілля твориться в наших провінціях. Мені боляче все це бачити. Жінці, навіть такі гідні, як ти, не варто втручатися у справи державні. Твоя справа – народжувати мені спадкоємців. І не більше. Дуже шкода вам, повелителю, що ви не хочете прислухатися до мене. Мій батько вважав інакше. Він завжди вислуховував думку моєї матері. Саїде, я вітаю тебе як рівного. Це вичувана честь для мене, поясни вельможний. Твоя провінція Тус процвітає вже 20 років. Вона опора моєї держави, а ти
Мій найвірніший слуга. Нехай же Аллах дарує вам довгі роки правління під цим сонцем, о ясновельможний. Бачиш, як доля веде нас разом пліч-о-пліч вже 20 років. Ми майже одночасно поховали наших дружин і майже одночасно одружилися з прекрасними дівами. Скажи, чи ти щасливий? Чи щаслива твоя юна дружина? Про це вона вам сама розповість, повелику. Але я щасливий безмежно і ні про що не шкодую. Так і має бути. Але, як ти розумієш, я запросив тебе не для того, щоб обмінюватися людяністю. Я весь в увазі, пояснюю можливо. Але ми не будемо втомлювати наших дружин державними справами. Нехай вони тут поговорять про те, що їх хвилює, а ми пройдемо до моєї канцелярії. Із радістю, повелику. Сідай, Федюте. Ти що, не рада мене бачити? Та чому ти мовчиш весь час? Ну чому ж? Дуже рада. Але ж тепер ти дружина султана. І я не вправі починати розмову першою. Лише з твого дозволу. Ну що ти таке говориш? Між нами нічого не змінилося. Ми як були подругами, так і ми і залишилися. Це лише ти. Адже султан можеш так думати. Інша б на твоєму місці вже б давно піднеслася до небес і забула про нас, простих смертних. А скажи, адже султан, ти дійсно любиш султана? Адже він уже не молодий. Чи може ти просто хочеш керувати Іраном? Ти ж завжди хотіла щось змінити. Скасувати смертну кару, побої. Зменшити податки для черни. Так, мрію. Мрію і зараз. Але Махмуда я люблю всім серцем. Я б не змогла вийти заміж без любові. Навіть якби Махмуд наказав, ти б і твої батьки змогли б йому протистояти? Аллах позбавив мене від подібних випробувань. Я полюбила султана з першого погляду. І жодного дня не шкодую про це. А згодом я буду намагатися повернути його серце до добра і до милосердя. І чому таким дівчатам, як ти, недосвідченим у коханні, так щастить? Не знаю. А скажи, Беріде, ти що, незадоволена власним заміжжям? Щиро кажучи, я була здивована, коли дізналася, що ти вийшла заміж за Саїда. Адже твоєї руки добивалося скільки гідних молодих людей. А ти не дивуйся, була на те причина. Що ти дивишся на мене? Звичайно, це причина не любов до Саїда. Ти мене лякаєш, люди. Перше, чи що? Але мені потрібно комусь виговоритися. А ти мене раніше ніколи не видавала. Сподіваюся, не видаси і зараз. Звичайно, не видам. Ти мене все одно лякаєш. Так ось слухай, безгрішна ти наша. Я закохалася. Вперше у своєму житті. Вуала. Любов цієї людини мені необхідна як повітря. Я розумію, це не твій чоловік. Ну, звичайно ж. Він зовсім юний. І на горе мені неприступний. Я лише не розумію, до чого тут це є. Я його підданий. Писар. Ти зі своїм самолюбством закохалася в писаря? Ну, як ви? Ну, звичайно ж, заміж за писаря я не піду. Але позбавитися пристрасті до нього стало не в моїх силах. А він нахабний. Навіть не дивиться в мій бік. У нього, бачите, є наречена. Зовсім незнатна. Дочка якогось купця. Ну і що? Отже, він її любить. Любить? А мені потрібно, щоб він любив мене. Заміжжя не змінило тебе, Валєде. Я вже зробила все, що змогла. Я домовилася з чоловіком, щоб йому дали окрему майстерню, щоб йому підвищили платню. А він не дивиться в мій бік. Ти граєшся із вогнем, Валєде. А якщо він про все розкаже твоєму чоловікові? Ха, він не посміє.
Він боїться втратити роботу. Та хто ж ти такий, що так заволодів твоєю пристрастю? Знаєш такого поета, Мансура? Його ще прозвали Фірдоусі. Звичайно. Я навіть оповідь його на пам'ять знаю. Великий поет. Так от це його син. Касим не дає мені спокою. Валіде, тобі все це потрібно нехайно виконати із своєї голови. Ні забав, уже давно минули для тебе, в тебе є чоловік і Аллах за ніколи. Залиши вам спокою Аллаха. Або цей Касим буде мій, або він помре. Третього не дано. Валіде, ти ж тебе серйозно? Ти ж пожартувала? Звичайно, пожартувала. Ходімо. Дивлятися на Касима. Ми живемо під одним дахом. І ви вважаєтеся братом і сестрою. Вже чужі люди стали це помічати. Та і наречена в нього є. Негарно це все. Я це розумію. Я прийомна дочка у цьому домі і повинна знати своє місце. Але ж я люблю його. Я ж теж маю право любити. А ти не думаєш, що його можуть бентежити твої постійні погляди? Він же все відчуває. Добре, я спробую менше на нього дивитись. Але ж ви дозволите мені піклуватися про нього. Звичайно, ти можеш про нього дбати. Він так втомлюється останнім часом. Він взяв на свої плечі всю турботу про нашу сім'ю. Але менше бентеж його поглядами. Добре. Ходімо, на двір, здається, тісто вже готове. Сьогодні до нас в гості прийде Тахмурас зі своєю молодою дружиною. З дружиною? Та він нарешті одружився. Мені здавалося, він ніколи цього не зробить. Так, і говорить, що вона просто молода і чарівна. Ну то ходімо. Ходімо, Марко. Мені потрібно її відзвітувати перед сеї. Я тебе вдома чекала. Потім зрозуміла, що ти знову весь завалений роботою. Ти так втратиш все здоров'я. Але ж ми стали жити краще. А то лише одна матінка надривалася з роботою в саді. І що? Він лише пише. Не кажи погано про свого батька. Він тебе дуже любить. Я теж його дуже люблю. Адже він дав мені знання. Змусив інших мене поважати. Але ж і про хліб насущий потрібно думати. А після того, коли він взяв прийомну доньку, грошей взагалі перестало вистачати. Проте це було дуже благородно з його боку. Так. Батько дуже шляхетна людина. Але ж і родині потрібно допомагати. Я хочу, щоб у нашій родині все було не так. Я хочу, щоб ти не знала важкої роботи. Я хочу, щоб у нас завжди були динари, завжди були слуги. Я дуже люблю тебе, Касиме. Але ти маєш рацію. Жити так, як твоя матінка, я не зможу. До того ж, мій батько поводився бачити тебе своїм взятим, тільки коли дізнався, що ти отримав роботу у селі. Ось бачиш. Дай мені ще рік,
я піднакоплю динарів, і ми купимо власний будинок. І будемо жити окремо від батьків. Але я хочу, щоб ти знала, що матері та батькові я завжди буду допомагати. Обов'язок кожного сина допомагати своїм батькам. Рік, це дуже довго. Доведеться почекати. З тобою щось відбувається. Від тебе нічого не приховуєш. Мене турбує Валіда. Дружина Саїд. Спочатку мені здавалося, що вона хоче допомогти нашій родині. Адже вона добилася підвищення платні для мене свого чоловіка. Також вона добилася окремої канцелярії, приміщення між храмом та замком, де крім мене майже ніхто не буває. Потім кожного дня під різними причинами стала приходити до мене. Вона там дивиться. Як? В її погляді наче написано, що я повинен стиснути її в своїх обіймах. А нещодавно вона так близько підійшла до мене, що стала трохи не по собі. Та добре в той час постукала у двері. Твоє становище дуже небезпечне. Коли дружина намісника провінції домагається любові свого підлеглого, все погано скінчиться для них обох. А ти батькам своїм про це розповідав? Ні. Навіщо їх турбувати? Я вирішив розповісти про це лише тобі. Правильно зробив. Але вихід є. Якщо вона з'явиться ще хоч раз, ти повинен про все розповісти її чоловікові. Але ж як? Вона від усього буде відмовлятися. Ти гадаєш, Саїд мені повірить? Твоя чесність написана на твоєму обличчі. Я думаю, він тобі повірить. Але для початку просто налякай її. Скажи, я про все розповім Саїду. Добре. Саме так. Досить про неї. Твоя матінка казала, що сьогодні у нас будуть гості. Що батько читатиме нові частини поеми. Так, адже повернувся так мураз. І він усіх нас здивував тим, що одружився. Сказати чесно, ми гадали, він ніколи цього не зробить. Як я люблю тебе бачити веселим. Я люблю, коли батько читає поеми. Це завжди так цікаво. Ти читатимеш із ним? Звичайно. Куди ж я подінуся? Адже більше нікого. Батько, велика дитина. Він гадає, що його поеми оцінять. А насправді ж, їх люблять та цінують лише мама, я та Тахмурас. Не кажи так. Я її люблю. І не лише я. Тахмурас її переписує. Розсилає мудрим людям. Коли-небудь усі зрозуміють, якою великою людиною був твій батько. Коли-небудь, а жити потрібно сьогодні. Хлопчик, як ти виріс? Кажуть, вже працюєш на благо Ірану і одружитися збираєшся. Тахмурасе, познайомтеся. Це моя наречена, Арнаваз. В такому разі також познайомлюся. Моя дружина, Рудаба. Скільки разів чула про вашу сім'ю. Ну так завжди мріяла з вами познайомитись. І ось сьогодні мені випала така честь. Ви дивовижна жінка, якщо змогли полонити серце нашого Тахмураса. Ось ми чесно думали, що він до кінця свого життя буде парубкувати. Ну я сподіваюся, він про це ніколи не пошкодує. До речі, Тахмурас обіцяв, що ви сьогодні почитаєте нові рядки своєї поеми. Ну якщо Тахмурас обіцяв, так і зробимо. Я ні в чому йому не можу відмовити. Він мій великий благодійник. Не благодійник. Просто друг. Ні, Тахмурас. Більше ніж. Ну що ж, тоді почнемо. А може матінку почекаю? Та ні, вона зараз з твоєю сестрою десь там на кухні порається, просила починати без них. Шкода. Вона завжди так захоплено слухає. Наслухали вже предостатньо. До цього разу. Що?
Щось ти сумний, синку. Не такий, як був раніше. Ти мені допоможеш, Касиме? Звичайно. Що будемо читати сьогодні і кого буду зображати я? Я саме закінчив оповідь про Сіявуш. Почитаймо те місце, де Рустам і Сіявуш ведуть роздуми над тілом полеглого воїна, який був лицем дуже схожий на молодого Сіявуша. Але знаєте, коли я починав писати поему, то своїм Сіявушем я уявляв Касима. Так, він гарним став. Багато, мабуть, жінок задивляється на нього. Але я кохаю. Лишаю. А багато років тому у цій самій залі я читав свою поему разом із батьком. Він тоді читав Рустама. Як же ж він його читав? А сьогодні Рустама вперше читатиму я. А мій син, він буде Сіявушем. Ти готовий? Звичайно. І почнемо. Мій син, ми тут з тобою нині поруч. Я знав, що тут тебе знайду. У битві був я, наче у чаду. Коли ж скінчилась, повний співчуття, прийшов сюди, немов до каяття, до тих, хто вже не стане з тобою. Я був як ти. Ходив на поле бою, скорбів по тим, чия зів'яла доля. Жахлива смерть. Цвіла тут, серед поля. А разом з нею я косив життя. Не муч себе до забуття, не рви душі. Сама прийшла війна. Її печаль, то не твоя вина. Ось він лежить, неначе я лежу. Я схожу. Та він проклав межу між нами ворожнечі. І для чого? Щоб у ній життя лишити свого? Чому він радості життя змінив на попіл забуття? Його убив я. Він сам себе убив, коли взяв меч і битви захотів. Як схожу. Напевно, як я. Він мріє. Бо молодість боя, допоки у душі горить бажання, воно зігріте жаром духу і крові, бо молодість чекає лиш любові, а не війни. Хочеться любити і творити. Малих дітей замріє на росту. А нищо? То лиш неправда, син. Мій син, як тобі не пощастило. Та не того обрав ти для скорботи. Його мені не шкода ні на йоту. Він над людьми доводив перевагу. До них в душі тримав лише зневагу. Лицем ви схожі. Що із того? В ньому не було нічого вже людського. Жалкуй про наших воїв. Їхні долі, як не достигли колос. Тут, у полі. Не шкода і наших, і чужих. Я вперше знав війну. Це білі гріх. Але не перший ти. Було таке зі мною. І скільки потім рвався я до бою, змагаючись з неправдою, зі злом! Поки війна не стала ремеслом, скажи, чи знаєш, батько, іншу ти роботу? Я, сину, в бій іду за згоду, супроти зла. Ти знаєш це і сам невинних, не понівечить Рустам. Святкують перемогу в нашім стані. Солодка мить, кривава мить, дурмань. Хлопчику мій, Касима, чому ти замовк? Я не цей давній герой, батько. Чого добився Сіявуш, побудувавши своє ідеальне місто? Того, що його знищили? Війни були. Є і будуть. Зрозумійте це, батько.
Мені більше подобалось, коли ви писали про те, що дійсно нас оточує. Про що? Ось, наприклад, прийшла на зміну правді і обережності. Не зрозуміти, що зі світом стало. Благонадійних тьма. Надійних мало. Хто ж допоможе старицям так довго, коли вже старість є лайливим словом? Важкі думи мучають тебе, синку. Те, я йому їх прощаю. Йому багато доводиться працювати останнім часом. А ось мої двовірші він читає набагато краще мене. Особливо ті місця, де йдуть роздуми про життя і смерть. Ти прекрасно відчуваєш стиль свого батька, Касим. Дякую. Насправді, це було просто прекрасно. Одна справа читати, а зовсім інша послухати. Так, це було чудово. Сьогодні ти перевершив сам себе. Але мені пора. Пізно вже. Засиділись. А хто тут зібрався йти? Якого ми коржі з міхрі пекли? Однак нам дійсно вже всім час. Мене дуже збентежило те, що ти пишеш про війну. Не слухай, син. Бережи власні ідеали. Я намагаюся просто чекати свого часу і вірити у краще. А Касим, на нього я не ображаюсь. Молодий він іще, якось хоче по-своєму бачити світ. Я знаю. Я допоможу тобі з виданням Сеявуша та ілюстраціями до нього. Султан зараз відійшов від справи. Як і я, весь час проводить з молодою дружиною. Подружина має зробити його здатним до співчуття. Ой, люба моя, хочеться в це вірити все. А як же коржі? А ми їх вам із собою дамо. Матінко, а давайте вам допоможу. А ми й не відмовимося. Ніхто не вміє так смачно готувати, як Фіранак. Може, й моя Рудаба так навчиться? А ви будете мене вчити? Із задоволенням. Головне, щоб у вас бажання було. Аллах нагородив мене таким турботливим чоловіком і таким люблячим сином. А мене найкращою матінкою в світі. Вибач, але мені дійсно час. Ти проведеш мене? Ми тебе із Фіранак проводимо. На вулиці пізно. Вибач, не зможу тебе провести. Але в мене стільки роботи, хоча б до ранку встигну. Я й не сержуся. Пам'ятай, про що ми з тобою говорили? До завтра, Касиме. Немає мені ніде спокою. Дружина Сагіда Валіда постійно приходить в майстерню, заважає мені працювати. Чи батька сьогодні образив? Аллах, навіщо? За що ж його так образив? Мене прислав мій чоловік. Він волів запитати, чи готова на завтра книга про витрати? Книга ще не готова, але до ранку я обіцяю встигну. Погано. Часу було достатньо. Але ж як? Якщо ви вчора весь день провели в мене майстерні, як я міг працювати? Якщо управителя цікавить книга, чому він присилає вас? У нього що, немає слуг? Дурненький. Ну, звичайно ж, чоловік мене не присилав. Ти що, ще й досі не зрозумів, що подобаєшся мені? Та за тебе взагалі роботу будуть робити інші, якщо ти будеш любити мене. Це мій будинок і будинок мого батька. Я прошу вас піти і більше сюди без свого чоловіка не приходити. Хлопчик, ну ти хоч знаєш, який ти гарний. Ну, що тобі зможе дати твоя наречена? Оточення купців і торговців? А твій батько? Одні з злиднів, яких ти виріс. Не кожному випадає шанс бути коханцем такої жінки, як я. Лише зі мною ти пізнаєш всю силу пристрасті. Ти будеш жити як султан.
навіть краще за нього. Ти потрібно замість мене вирішувати мою долю. Це мій будинок, і я прошу вас піти, і більше не приходити ані сюди, ані в майстерню. Я не хочу ганьбити ні себе, ні вас. Не мрій, що я залишу тебе в спокої. Те, що мені подобається, має бути моїм. А я і не ваша річ. І кажу вам це дуже серйозно. Якщо ви ще раз сюди прийдете, я про все розповім вашому чоловікові. Я просто буду вимушена. Ти не посмієш. Він тебе вб'є. Та краще вже померти так, аніж померти від безчестя. Ти пошкодуєш, що знехтував мною. Та пізно буде. Твоя матінка його робила. Можна мені спробувати? Як забажає. Випий зі мною. Та світ. Випий. Перший, в останній раз. Давай пробачимо одне одному. Я тобі... що знехтував моєю любов'ю. А ти мені своє випробування. І ви обіцяєте мені, що на цьому все закінчиться? Отак. Ну, пий же, пий. Шкода, що ми не зрозуміли одне одного. Прощавай. Я не можу тебе втратити, я повинен знайти лікарів. Повертався до палацу. Ні. Але має скоро буде. А ви поет Мансур? Той, якого всі називають Райським, Фірдоусі? Райський. На жаль, так. Та чому ж на жаль? Адже я з дитинства зачитувалася вашою поезією. А особливо мені подобалися ті частини, де йде розповідь про зустріч Рустама і Тахміни. Перша частина, пам'ятаєте? Звісно, пам'ятаю. Як же не пам'ятати? Це ж мій власний твір. Я вас дуже прошу, почитайте мені. Вам прохати не потрібно. Для вас із задоволенням. Правда, є одна проблема. Я ще жодного разу не читав за жінку і не знаю, як у мене це вийде. А ви починайте, а я продовжу, підхоплю. Адже я майже всю поему на пам'ять знаю. Ну, то добре. Тоді пригадуєте те місце, коли Тахміна, ризикуючи втратити честь, прийшла до покоїв Рустама. І ось вона бачить його сплячим. У мріях моїх його образ неясний. Всі пісні про нього ніщо, він прекрасний. Прокинься, мій витязю, ось я стою, тобі розкажу про любов я свою. Я бачив тебе у джерел, білолиця. Ні там, ні у долині, ні біля криниці.
Не крову тобі лолотить, а водиця. Про це мені очі говорять дівочі. Ти їх ще не бачив? Цієї ж воночі ми вперше зустрілися. Слухай, бабу. Геть! Тобою у снах причаровує смерть, творіння Дулада. Брехливе, дурманне щастя моє! Та про що ти, Рустам? Чекай! Забирайся, примара лиха! Тихіше, зухвальцю! Я царська дочка. Чому гониш мене, як хмільний від вина? Виходить, не сон ти? А хто? Та хміна. Така я у Божому світі одна. І знай, що нікому, крім слуг і отця, не відкривала я більше лиця. Та зараз відкриюсь тобі. Та хміна, ти правда чи сон? Тобі кров чи вода? Чому очі ховаєш свої? Від стида. Та хочеш, відкриюсь. Відкрийся, дівиця. Хто ти? Може, ніч? Чи глибока криниця? Ти ніч. Твої очі, як чорний агат. Напевне, підступний темний тула для спокуси створив тебе! Мариш ти! Послухай. Змушена буду піти. Та ні! Краще за плечі тебе трухону. І знову на сон оберну та хміну. Це так приємно, тримай же міцніш. Чому не зникаєш, примаро? Оближ! Виходить, жива ти? Не сплети во сну? Ти царську дочку бачиш тут. Та хміну. Тобі його лезо, мені. Я знаю, красуня. Та вір, та хміні, і честі дівочі ніщо не грозить. Я бачу, що лицар зі мною сидить. Так знай, що про тебе я чула пісні, неначе про давні казки чарівні. Про те, що блукаєш один ти завжди. І прихисток людям даєш від біди. По першому поклику радо прийдеш до всіх, чиє горе не йдемеш. І чула ще, що ти бився зі злом, блукаєш навіки, зріднившись сідлом, а міг же, як шахти, у розкошах жити. А чула ще, що міг розгромити ворожі незлічені орди страшні, а сам неушкодженим вийдеш з борні. А чула ще, що лиш би схотів то небо і землю, як Бог ти створив. А це уже казка. Та вірю їй. Ти хочеш, Рустам? Поводжусь мерщій, за тебе піду і народжу тобі сина. Бо доля моя із твоїй, єдина. Аллахо, Касиме! А я щось не так прочитала? Ні-ні, незрівнянне. Ще ніхто так не читав мої вірші. Хіба що мій батько. У вас щось трапилося? Чи можу я чимось допомогти вам? Ні. Я нічим не можу засмучувати таке небесне створіння, як ви. Сюди йдуть. Вони не повинні побачити. Та я повернуся. Я чув, що твій син хворий. Фарухі, чому ти запізнився? Я так боявся, що султан приїде раніше за тебе. Ти що, сподіваєшся, що султан дасть тобі гроші на лікування сина? Я не те, що сподіваюся, я в це вірю. У мене немає іншого вибору. Красивий дуже зле, він уже 2 дні марить і нікого з нас не пізнає. Мені шкода. Я прочитав твою поему і передав її султану. Як? Ти даремно сподіваєшся на успіх у султана.
Його не цікавить велике минуле нашої країни. Його цікавлять лише панегірики. Моя тобі порада. Хочеш щось отримати? Прилаштовуйся. Пиши те, що пишу я, а от тільки тоді ти зможеш рятувати сина. Фарухі, я занадто старий, щоб прилаштовуватись. Але ж султан, він же стільки читає. У нього повинен бути смак у літературі. Ну я ж тобі кажу, його цікавлять лише панегірики. Ні, Фарухі. Все у цьому світі у волі Аллаха і рішення султана теж. Так, Мансуре. Рішення султана у волі Аллаха. І Аллах, і султан є обранцем Аллаха. Не забувай про це. Нашим очам приємно бачити тебе, Фарухі. Тебе є що нам сьогодні почитати? Звичайно, є, у ясно вельможний. Ми слухаємо. Він сонцеликим прийшов у життя. Ясніший, ніж місячне срібне життя. Зомліла світів вікодавнішня шир. Співала земля, народився батир. Герой, який щастя наблизить роки. Дасть крила для мрії, що спала віки. Якщо від народу султан вже великий, якщо він могутній, якщо сонце ликий, чи може померти султан на землі раніше, ніж сонце погасне в землі? Ось як треба писати. Вчися, Мансуре, доки ще живий. Але ми прочитали твою поему «Шахнаме». За наполегливими проханнями Фарухі. І що ж ми там знайшли? Цікаві рядки. Особливо там, де стосується розмови поета з шахом. Ми розуміємо, що саме так ти уявляєш свою розмову зі мною. Ні, сонце сяє. Не перебивай. От послухай, Саїде, як він це собі уявляє. Ну що ж ти, поете, для себе бажав? Створить монумент із словесних октав. Ось мій. Подивися, гора черепів. Скажи, ти зі мною зрівнятись зумів? Що слава поета? Ніщо, лише шах, що більше голів зніс, славетний в віках. Що скажеш? Ти згоден? Подумай над цим. Куди там? Лишуся поетом простим. От-от. Або ще ось такі є рядки. А влада слизька, наче в'юн. Тому шах на силу тримає її у руках. Вона як повія. Невірна жона, хто більше заплатить, того і вона. Повелителю, та це просто образливо до верховної влади. Так, так, Саїде. Але я милостивий, як і має бути справедливий правитель. Нехай твої книги переписуються, Мансуре, і люди їх читають. Але про якусь подяку від мене не чекай. І вибачай, ми живемо не минулим. Ми живемо тим, що зараз відбувається у державі.
І мені потрібні не просто піддані, а вірно піддані. Забери свої рукописи, Мансуре. Палаці вони не потрібні. А у нас із Саїдом ще багато справ. Поважний Мансуре, тобі необхідно поспішити додому. Касиму, він зовсім зле. Касим, мій хлопчик, я нічим не зміг йому допомогти. Ходімо, поважний. Вам потрібно поспішити. Почекай. Я ж по твоєму обличчю бачу, що Касиму не просто погано. Так, ну раз, скажи, сталося щось страшне? Ти правий, Фархі. Але не можна було відразу сказати таку жахливу звістку. Моє серце може не витримати. Так, а що сталося? Олах, невже Касим помер? Фархі, якби ж лише Касим. Касим помер ще вчора ввечері. Його мати, Фіанар, вона ридала всю ніч. А потім, під ранок, погодилася лягти. Незабаром моя родоба підійшла до неї. А вона вже. Вона не витримала смерті єдиного сина. Яке горе. Я боюся, що його серце може не витримати. Так, Мурас, я хочу допомогти. Я хочу повністю оплатити похорони матері і сина. Ти думаєш, що у нас не вистачить динарів на їх похорон? Твоя допомога була потрібна в іншому. Касимові були необхідні найкращі лікарі, на яких у нас не вистачало грошей. А рідних Мансура ми вже ж якось самі поховали. Хоч і не багаті. Ні. Ти не можеш мені заборонити. Так, Мурасе, ходімо, нам треба бути поруч із ним. Ого, що я тільки не почула. Касим, це ж той хлопчик, про якого говорила Валіде. Ні. Не може бути, він помер не своєю смертю. Невже це зробила вона? Це Люба, ти плачеш? Листо, вельможний! Я повинна зробити вам страшне зізнання. Ти мене лякаєш. Саїде, вийде. Мені потрібно поговорити з дружиною. Ні. Я повинна говорити при Саїді. То що трапилось? Я повинна була це ще раніше сказати. Але я не думала, що все це так серйозно. Валаху! Що? Поет Мансур. Ну він повинен був сьогодні до вас приходити. Він був у мене сьогодні. Я дозволив йому видавати книги, хоч він цього і не заслуговує. Справа не в ньому. Справа в його сині. Ну він повинен просити був у вас динари на його лікування. Так, цей хлопчик, Касим, він серйозно занедужав. І я відправив йому своїх найкращих лікарів. Але вони так і не змогли зрозуміти, що це за хвороба. Вчора Касим помер. І він помер не своєю смертю. Його отруїла ваша дружина Саїда. О, жінко, що за розмови ти ведеш? І звідки тобі це все відомо? Вона сама мені про все це розповідала, але я їй не вірила. Я не думала, що вона це серйозно. Припини, хаджі є. Ти занадто співчуваєш цьому поетові. Повелителю, боюся, що ваша дружина права. Валіде все просила мене за цього хлопчика. Щоб підвищив йому платню, щоб перевів до окремої контори. Але йому все це не подобалося. І я не міг зрозуміти, чому. Та вона його переслідувала зі своєю любов'ю. Мені здається, що вона йому навіть погрожувала. Але ж у Касима була наречена. А потім, коли вона дізналася, що він занедужав, вона не наче з глузду з'їхала. Зачинилася в себе в кімнаті. І нікого не хотіла впускати. Та я вб'ю її! Ти цього не зробиш. Її має
судити вищий суд, а потім суд Аллаха. Не варто плямувати свої руки. Давню ворожнечу між арабами і іранцями. Нагороди Мансура за його велику роботу. І тоді наші нащадки із благоговінням будуть згадувати, як великий правитель не оминув своєю увагою великого поета. Добре. Після того, коли я повернуся з походу в Індію, я подарую йому цілий караван. Лише б це не було занадто пізно. Хаджі, ходімо, там прийшов караван, вибереш все, що тобі захочеш. І ось до кінця я доводжу щасливо про подвиги давні, сказання правдиве. Я бідністю битий, був разом раз, та поруч був вірний, мені так мороз. В достатку жив, мене ж не забував, я поруч сам з ним щастя відчував. Син кутрібий, шляхетний чоловік, велінням долі, мій прекрасний вік. Він шар пергамент, їжу так одежі, і серце світло помиться за ваші. Я так мало для нього зробив. Ти зробив багато. Більше, ніж достатньо, Тахмураси. Як ви почуваєтеся, шановні? Прекрасно. Не всім випадає честь померти в оточенні вірних друзів. Ви не говоріть про смерть, Мансуре. Я молю вас. Ні-ні. Люба моя. Смерть – це не кінець. Аллах дозволив мені закінчити мою поему, яку ти тримаєш у своїх руках. Це і є моє життя. Кінець поеми такий прекрасний, як і вся поема. Як і все моє життя, люба моя. Всевишній подарував за життя мені турботливого батька, вірну дружину. Люблячого сина. І хоча він їх рано забрав у мене, він залишив поруч мене надійних друзів. І тебе. Тебе, моя донечка, яка піклувалася про мене не гірше, ніж це робила моя люба дружина Фіранак. Я так люблю вас, тату. Ні-ні-ні. Не плач, люба, за мною. За щасливими людьми не плач. Я знаю, що мене не дозволять поховати на міському кладовищі. Все це через мою любов до минулого Ірану і до його старих богів. Не потрібно. Я прошу вас, не витрачайте ні часу, ні сил, ні грошей на це. Просто поховайте мене у нашому родинному саду, у моїм
райське у саду. Обіцяйте мені. Обіцяю, шановний. Добре. А тепер дайте мені руки. Всі-всі-всі, йди, донечко. Обіцяйте триматися завжди купи і ніколи не кидати один одного. І не забувайте про мої коряни. Переписуйте їх. Обіцяю. От і все. Мені тепер вже час до моєї коханої Фіранак. Він відійшов до Аллаха. Він відійшов так тихо і так просто. Він відійшов тихо і велично. Він відійшов як людина, яка виконала свій обов'язок. Своє призначення зірок на цій землі. А якщо я без нього? Саїда? Ти? Що робиш ти у цьому домі в такий сумний час? Я привіз дружину султана, Хаджію Султан. Хаджія Султан? Вона бажає говорити з вами. Я так і знала, що я не встигну. Я перечувала. Підніміться з колін, поважні. У місто увійшов караван із дарами для великого поета Фірдоусі, прозваного скорботним батьком Касима або Касима. Та всі ці дари йому вже не потрібні. Великий поет, слава іранського народу. Він писав свої поеми не за дарунки. Він писав її на славу іранського народу та на славу Аллаха. Він помер щасливою людиною. Мені дуже шкода, що я не встигла нічого для нього зробити раніше. Стосунки поета і правителя – це вічна історія. І ці дари я залишаю їх вам. Побудуйте для нього гідну гробницю. Видайте безліч книг, і нехай вони розійдуться не лише по Ірану. Нехай його читають усі правовірні, і нехай всі зрозуміють, що без знання великого минулого своєї країни неможливо її майбутнє. Дякую, ясновельможна. Шкода, що ці слова не почув він сам. Це заключні рядки його поеми. Тут він написав і про себе. Можна? Аллах послав мені щастя прочитати це однією із перших. Як рік Хіджри минув 400-й, згорнув собі, закінчивши роботу про дні минулі, і в усі краї жили не слава, а про вірші мої. Я не помру, бо жити буду знову у паростках посіяного слова. І хто шанує світло віри й вчення, нехай звеличить подвиг мій та ймення.